Якщо ми з вами почнемо перелічувати усе найнеобхідніше для повноцінного життя сучасної сім'ї, то в перших рядах цього найнеобхіднішого неодмінно прозвучить слово «інтернет». І нема чому дивуватись. Давайте порахуємо, скільки часу ви насправді живете в онлайн. А заразом давайте порахуємо ще деякі важливі моменти. Подумати тільки. Ще кілька років тому добротний інтернет міг собі дозволити далеко не кожен, та й коштував він доволі недешево. А уже сьогодні за кількадесят гривень сім'я може цілодобово користуватися швидкісним інтернетом, практично ні в чому собі не відмовляючи. Одначе поняття «ні в чому собі не відмовляючи» теж має свої виміри. Однозначно, можна говорити, що усім, хто завантажує з мережі відео чи музику, спілкується з друзями та знайомими у скайпі, та навіть просто хоче швидко переходити із сайту на сайт, потрібен сучасний швидкісний інтернет. А от він уже може бути різним. Не тільки в розумінні якісний, неякісний. Він може заходити в вашу квартиру різними шляхами. А це кардинально різні технології підключення, які мають різні можливості. Найдавніший спосіб – підключитися через телефонну лінію. Це якщо у вас є стаціонарний телефон. Технологія ADSL дозволяє вам завантажувати на швидкості до 24 Мбіт на секунду. Але щось вивантажувати у мережу ви будете вкрай неспішно. ADSL-канал на вихід плюс-мінус 1 Мбітний. Другий спосіб – через телевізійний кабель. Там технологія дещо швидша, але це однак здебільшого до 42 на отримання і до 27 на віддачу. Крім того, врахуйте, що обидві згадувані технології потребують встановлення додаткового модему. А чи купуєте ви його, чи берете в оренду – це однак додаткові витрати. Тому найкращим на сьогодні рішенням можемо вважати технологію FTTB – Fiber to the Building – оптика до будинку. Коли у ваш будинок заводиться оптичний кабель, і далі інтернет без усіляких модемів розподіляється квартирами через Ethernet-підключення. Саме цю технологію використовує «Київстар», і там швидкість як завантаження, так і відвантаження можливо до 100 Мбіт на секунду. Інтернет будемо вважати у вашу квартиру завели. На що тепер вам треба звернути свою увагу? Два важливі показники напряму пов'язані між собою – швидкість і ціна. Ціна визначається замовленою вами вже конкретною швидкістю з'єднання, обраним вами тарифним пакетом. Домашній інтернет від «Київстар» має різні тарифні плани. Зі швидкістю доступу в мережу 3, 15, 50 і 100 Мбіт на секунду. Більшості людей, які не переймаються зайвими технічними нюансами, ці цифри мало про що говорять. Ну, ясно тільки, що 3 – це менше за 100. Тому вибрати конкретний тарифний пакет, який ідеально відповідає потребам, іноді не так і просто. Добре, зараз спробуємо допомогти. За орієнтир візьмемо двогодинний художній фільм, вірніше відеофайл з цим фільмом звичайної якості. Його найпоширеніший розмір на сьогодні без малого 1.5 гігабайта. Так от, 3-мегабітним каналом ви будете завантажувати його десь так годину. При швидкості 15 Мбіт на секунду – 15 хвилин. А 100-мегабітний канал зробить усе це за 2 хвилини. Різницю відчуваєте? Але навіть якщо ви оберете не найвищий тарифний план, це не значить, що ви будете прив'язані до нього жорстко і однозначно. Скажімо, у вас з'являється потреба у більшій швидкості, треба завантажувати якісь габаритні файли, і не хочеться витрачати на це багато зайвого часу. «Київстар» дозволяє гнучко оперувати діючими тарифами. Ви можете за необхідності пришвидшити свій інтернет, лише на якийсь певний період, тимчасово збільшуючи його швидкість. Для тих, хто в чомусь сумнівається, у цього провайдера існує безкоштовна послуга «Тест-драйв». Будь-хто з нових клієнтів за бажанням може протестувати сервіс протягом 3 днів на максимальній швидкості. І тоді вже приймати остаточне рішення. І давайте не забувати про бонусну програму, про яку ми вам уже розповідали у наших попередніх програмах. Отримані від провайдера бонуси можна обміняти на знижки в партнерських магазинах, або перевести їх на який завгодно мобільний телефон, якщо він, звичайно, обслуговується оператором «Київстар». Крім того, бажано уважно читати договір з провайдером і поцікавтесь усіма деталями наданих вам послуг. Дехто з провайдерів, уявіть собі, до цих пір практикує лімітовані тарифи. Або, називаючи пакет безлімітним, все одно встановлюють якийсь верхній ліміт, після досягнення якого ви або платите за кожен мегабайт, або вам різко урізають швидкість доступу. Ми вважаємо, що це нехороша практика, а безлімітний інтернет повинен бути однозначно безлімітним.